Всім привіт! Сьогодні на огляді іригатор Oclean W10. Компанія Oclean родом з Китаю. Стала популярна у всьому світі завдяки своїм електричним зубним щиткам, іригаторам та високотехнологічним аксесуарам. Іригатор Oclean W10 портативний. Його можна використовувати не тільки вдома, але й брати з собою в поїздки і навіть на роботу, якщо ви звикли чистити зуби після кожного прийому їжі. В комплекті йде сам іригатор Oclean W10, кабель USB Type-C, 4 різні насадки та посібник з експлуатації. Українська мова присутня. На відміну від багатьох інших іригаторів, представлених на ринку, Oclean W10 виділяється насамперед естетичним та конструктивним виглядом. Його форма певною мірою нагадує пляшку з водою. У нього є силіконова ручка, яка дозволяє регулювати обхват, зручно тримати в руці. Під час використання точно не вислизне. Ступінь водостійкості IPX7. З таким захистом іригатор можна скільки завгодно кидати в раковину або топити в басейні. Oclean W10 оснащен кнопкою живлення та кнопкою перемикання між різними режимами чищення. Є 5 режимів, кожен із яких позначений білим світлодіодом різного розміру. Порт USB Type-C для зарядки закрит силіконовою кришкою. Ємність акумулятора 1400 мА на годину. Вистачить на 30 днів. Під кришкою отвір для набору води. Кришка має ущільнювальну гумку. Щільно тримається. Об'єм бака для води 200 мл. Для зручності обслуговування нижня частина знімається. Іригатор для ротової порожнини Oclean W10 має 5 режимів з різною інтенсивністю. Перший режим – інтенсивний. Повсякденне особливе ретельне чищення. У такому режимі вода подається під високим тиском – 1400 імпульсів за хвилину. Стандартний – звичайне чищення. Акуратний – для людей з чутливими яснами. Рекомендується новачкам. Імпульсний – чищення з масажем ясен. І режим на вимогу. Дозволяє контролювати інтенсивність самостійно. Крім цього, в комплекті з пристроєм поставляються 4 насадки. Класична насадка призначена для щоденного використання. Вона м'яка і глибоко очищає міжзубні проміжки всіх зубів. Ортодонтична насадка має більш тонкий іригаційний струмінь. Ідеально підходить для очищення будь-яких ортодонтичних конструкцій. Парадонтологічна насадка очищає ясенний край та ясенові кишені. Чистить поверхню щелепи під протезами та мостоподібними конструкціями. Насадка у вигляді лопатки знімає бактеріальний наліт на поверхні язика, допомагає зберегти свіжість дихання та підходить для щоденного застосування. Також під час роботи пристрою кожні 15 секунд нагадуватиме про те, що час змінити зону чищення. Іригатор Oclean W10 відмінно промиває порожнину рота та видаляє залишки їжі з важко доступних місць. Руйнує наліт і масажує ясно. Гаджет незамінний при носінні брекетів, а також підходить для повсякденного використання, виступаючи альтернативою зубної нитки та електричної зубної щітки. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал. Усім гарного настрою. Бувайте!